Вось что я хотел сказать, прежде чем прочитать несколько вершаў. Вось мы бачили на самом пачатку фотоздымок на экране театра непарыўна звязанага з найвыбітнай датай нашай гісторыі. І прынамсі недавно раптам режиму сённяшняму уздумалася провести реставрацию этого будинка. Какая была реставрация? Еще развалили и поставили новобуд. Так ён вонкава виглядає, ніби нічого. Але порушений сам сенс, бо порушений матеріал, з якого зроблений був цей театр, і ну, робилася наша історія, вона робилася з сапраўднага матеріалу. У випадку театру це була цегла, найлепша білоруська цегла, найлепшої цеглянки. А її замінили силікатом. Тим матеріалом, з якого будуть ферми, для якого силікат і був придуманий. Ось тут метафора, це муляж. Це не сапраўдність, це муляж. І тое, що робить сьогоднішня влада з Білорусі, вона створяє не Білорусь. Не тое, що могли створити люди, які започаткували ПНР, вона створяє подман, муляж. І подманує усіх, хто живе там, і старається на сьогоднішній день подмануть весь світ. Так ось, нам з усіх сил треба супостояти этому подману, і то, що робить його заміжжя, вельми важно в этом сенсе. Дякую вам. Я ведаю, что такое эмиграция. Я 4 года хлеба поел, этой воды попил. И, может быть, я бы заставился, коли б некий наш развивалось наше белорусское життя. Я жив не кепсько, я ніколи так ранее не жив у Фіну. Там есть такий грант, письменнику без специй. И писал я за эти 4 года ніколи стільки не писав, як там. Але повставало питання, я бачу, що відбувається. Я бачу, як школка за школкою білоруська відпадає, як викидуються з університету, з інституту, білоруська мова, література, історія, сапраўдна. Я подумав, так що я тут роблю? Урешті дешевого це дойде, для кого я пишу, коли це не буде кому читати. Це, видите, якби сам обнуляється твоє життя, і не тільки твоє життя. Ну що таке? Ти літератор, поет, і уже сьогодні я приходив недавно в школу, 10 клас, я читав вірші, мене ніхто не розумів. Так ось для чого це я? Це драма чоловіча, трагедія, не тільки я, мої сябри, ось тут. Недавно померли Гілевич, Бородулін, який так само тут, Биков. Для чого я не жалію? Да не тільки вони, Купала, Колос, Богданович, для чого? Ось що це гадюки робить, що розумієте? Вірш називається, написаний він до 25 сакавіка, і звернутий ось до гэтых людей, які намагаються перетворити Білорусь у подман, у муляж. Народу може застить зрок без дай причини. Ти бачить, Боже, кожний крок на свод айчини. У очі вам отплаты час зерня сурово, как дети, оправдание вас верните. Мову нема, початку и концов, усё протяг, как не вскипела в жилах кровь. Верните стяг, улады сверб, что вас скубе, и славы сверб, покиньте все свое себе. Верните я. Дай Бог про это
Не со зла молюсь, скрусь, а как земля вас приняла у Беларуси. Я написал, дякую, думаю, что там такое прочитать, я вспомнил, выглядевши зараз краяком виконав Зенона, одну поему, називається «На полонез». І писав я якраз тоді, коли жив у Варшаві, ну, уже той час там Позняк жив. І мені було, це був самий складаний, бодай, що в моєму житті час, психологічно складаний, бо ну ось, многие з вас це проходили, коли ти починаєш з нуля. І ще коли ти молодий, і коли так сяк, коли ти вже прожив життя там, і там відбився, і все, якби, спочатку. Це вельми було тяжко, і як мені екзотуватися, я днем и ночью писал. Вот написал эту поэму. Она такая, там две сюжетные линии. Одна линия, ну, романтично взрослая такая, про кохання белорусского поэта и польской акторки, а одна линия историчная. Вот я спочатку вам прочитаю с этой линии. Это «Зворот Ягайлы», наша великая продка. Да, будущих поколений, по сутности, до нас званий, не до нас званий, а до тих, хто сьогодні живе в Беларуси, забываючись уже про то, подманутых этими муляжами, что он есть белорус. На узгорке нашей косо падал прозрыстый дождь, и у сребритым стоял Міндовх, а поруч з ним Ягайла, пятый сын Альгерда. Коли не ведаешь, дык ведай, промовил он, я крыжакам подтвердил жмуть пасля Міндовга, бо не она, айчина нам и у нас няма. Прад ёю долго, а долг во всіх у нас один. Перед Литвою долг великий яшчэ з пары, як Гедемін завоевал столицу великого праз гэты долг супроть Москвы. Я с Польшчай жаніцца мусіў, каб адстаяць Литвы правы, каб лёс вялікай Литвы не стаўся лесом Беларуси. Дык все дарма. Вы лес опели, сгубили все, что продки мели, ператварили край ваўкоў у край зайцоў. Я маю право спытаться с глубины веков, и кто? Народ, вы что, держава? Откуль? Коли нема слядов, познавшись зайца по губе, вам жмуть под нос подняс ладулю, як Беларусь вы на себе на край Литвинов натягнули, вы разлучили дух с крывёю, и обрусевший под Москвою, под назвой даденной Москвой, не стали нам москалями, а только назвою одной. И тая назва стала вами. Вы белорусы, кто такие? І ось Польща жмуть, Литва, Росія, як ви ущинилися сирот, що ви зляпилися з болот, що ви соткалися з туманом. Таких подмен, таких подманов не ведал ни один народ. І що тепер? Хай так і буде, аби не горш. Ви що ж за люди? Вам зваться хочется людьми, те ими быть, те биться в груди, те устать за крылный край грудьми. И одна часточка. Помнит Ягайлу. Так
что Толерантская Беларусь накидает. Ну и такая, поскольку у нас все-таки свято сегодня, много пригожих женщин, там такая, с чего возникла поэма? Была премьера Вайды, пана Тадеуша Ремзня. Я прийшов на прем'єру, по його запрошенню, його, правда, не було, його інфаркт там стався. Шиковний у Огрі фільм, довговатий, але шиковний. Але пам'ятаєте, як починається пан Тадеуш? Литва! Отчизна моя, то єсте мене поздравив. Я чекаю, коли ж це буде. Литва, отчизна моя. Ні, це не таке. Там где-то в середній Польщі відбуваються всі події. От Кракова там. І нічого, просто нічого. Тільки в самому там фінале Міцкевич, где там у Парижі, так не кубок, вот это промовляє Литва, я чесно. Я не так вот так. И пошел, ну там банкет, премьера, банкет, это банкет. И там познайомився з акторкою, яку Вайда хотів поставити на головну роль, але нічого там не склалося, і вона не потрапила на ту складу. І вона була розлована, так само на Вайду і на все це кіно, як і я. І ми з нею, значить, у пару. Але після почалися, я нас питалася, а хто ви? Я кажу, я от, як буває там у кіно, Литвин. А, Литвин, то wszystko бажанку. Всегда казалось, что белорусы, все, боже мой, там, это что такое? Я тут с белорусами вино пью, это, там, а она там, с королевскими фигами неких. И в Огре вот это довольно, на сегодняшний день, вот мы весь сейчас киваем на Россию, там на немцев, все мы ведаем, что с поляками у нас так само усяго хапіла. Гэта не означае, што это трэба памятаць і гэтым жыць, але памятаць пра тое, што ў нас апроч нас нікога няма, як толькі мы самі можам сябе падняць і абараніць у гэтым свеце. Это трэба памятаць. І вось это мне там, калі не мяне там, это вот это паэта беларускага, все это настае. Рэшце. Все это перемешивается, ломается великой силой катания. Это финал поэмы. Бывай, Яблонская. Бывай, Яблонская, бывай. Пробегла осень по фольварку, и графика такая в парку, хоть парк. У раму забирай, бывай, Яблонская, бывай, я застаюся за рамой картины, чтоб раз дождь видна рояль, камин, и ты одна, стомленная любовной драмой с бокалом белого вина, божний раз пригубить дай, заторгни на картине шторы, я кину твой пекельный рай, в руку шел нож и пояс скорый, бывай, Яблонская, бывай, не стал бокал на самый край, светлую тень, дрожать под манной, и все разрывисто, туманно целую руки, ясно, банно, бывай, Яблонская, бывай, от клавиш рук, не отрываю в свете, где лещить железо пронизливо, крушить нехай аккорд топошний полонез. Бывай. Бодай дякую. Я зычу вам всего самого доброго. Ведаете, час Частяков зараз, и мы задумаемся, и вот у меня Частяков пытается, вот что ж будет далее, як будет с Беларусью. Я згодний з Яноном, і все буде врешті добре, але як буде? Вот я на Майдані живу в одним намете, зимой, в летом этом холоде, он сошелся, Тар Иван, с Иваном Земляком. И он мне сказал, он справа сектор, и он мне сказал, что я дошел Владимир. Я таки там так само
ну, это, видите, Майдан, это нечто по энергетике. Я нигде такой энергетики не отчувал. Вот стоишь на сцене, вот как собрались на миллион, и тебе эта энергия просто сносит, как ветер со сцены. Вот, это энергия воли. Вот такой, это уникальная вещь. И я вот узнес, а он, ну, видать, не поэт, а прозаик. Я сказал, знаешь что, Владимир, не дойдем мы до свободы про наметы. До свободы доходит про закопы. Я вот чего не хотел бы, да, безумовно, как мы доходили до про закопы, але все может быть. Знаете, все может быть. Ніхто, як показує от сучасна історія, особливо події на Україні, це не рандова. И вот у меня, я буду щиро говорить, я не говорю, вот я радуюсь, вот меня сустарела вчера эта девушка, боже мой, это Соника такое, и какая она бантана белорусочка, которая готова тут усир загрызть американцев, вот за это Беларусь. И я рады, я за Новобаку рада, что вот уже старейшее поколение, ну, что робить, выставляется. Конечно, треба свежие силы, але я ведаю, что за этот час, каля миллиона, вот, за час лукашизму, каля миллиона белорусов уехало уже. Ну, кто по каких причинам, и вельми много съехало молоді. Вот, есть классы, особливо поз'їжджали ті, хто початку у англомовні класи пішов, цілими класами. И вот тут, с одного боку добре, что вы тут, а с другого боку я пихаюся до чому не дам. И у меня есть отказ на логичный, чему вы тут. Але вот это эмоційно отказу немає. Хотілося, як усе це, наша з вами сьогоднішнє свято було там, вот так, як воно було на сцені філармонії в 93-му році. Разом з вами я всім нам этого жадаю. І там, і тут. І там, і тут.